Через снігові замети автомобіль швидкої, що поспішав до вагітної Іванни Король в село Дениців Козівського району, застряг у снігу. У жінки почалися пологи, рятувальники допомогли медикам добратися у Денисів. Зловив її живіт. Ми почали дзвонити за машину, щоб дзвонити в лікарню завезти. Ніхто не согласився їхати машиною. Прибігли, подзвонили тоді на скору. Скора виїхала, але забуксувала. Тоді прибігла сільська докторка, потім поїхали ще по одну. Вони приймали роди. Потім приїхали МЧСники. І так врятували жінку і дитину мені. Особовий склад чергового караулу. На руках перенесли жінку та дитину новонароджену до автомобіля пожежного та направились до карети швидкої допомоги. Біля карети швидкої допомоги було перенесено жінку з новонародженою дитиною до швидкої допомоги і в супроводі пожежного автомобіля доставлено в центральну Козівську районну лікарню. Дорогу дуже тяжко розчищали, мене витягували, як тільки могли, старалися на всі свої сили. Переносили хлопці МЧСники, переносили. Та на руках. Я дуже-дуже дякую тим хлопцям, якби не вони, кажу, я би ніяк би не доїхала. Ми дуже важко туди добиралися, я їхала також в тій бригаді. Дуже важко добиралися, але загальними зусиллями побороли сніг, добилися до того села, надали необхідну допомогу, яка була потрібна. Там працювала акушерка і фельдшер села, які також дуже кваліфіковано працювали в даному випадку. І завдяки цьому злагодженій роботі бригаді МЧС і нашій ми маємо здорову маму і здорову дитинку. Іванна Король з Денисова народила здорову дівчинку, яку планують назвати Анею. Впродовж останніх 3 діб на Тернопільщині було ще схожих 2 випадки, кажуть в територіальному управлінні МНС Тернопільській області. Вагітних Шумського та Чортківського районів за допомогою спеціальної техніки рятувальники доставляли до лікарень. Визволяли із снігових заметів і 2-місячних дітей поблизу села Жабиня Зборівського району. У малюків були шлункові розлади та висока температура. Педіатр на постійного нема на місці і маленькі дітки. Жартувати не годен, а хто знає, яка буде погода далі. Ми швидкою виїхали на Зборів, через Зборів на Золочів. Ну, коло Жабиня ми застрягли. Вже виїхати не могли. Відкидали, так і не виїхали. На допомогу пані Галині з 2 маленькими дітьми направили черговий караул районного підрозділу МНС. Через засніжену дорогу на автомобілі потрапити до місця, де перебувала карета швидкої допомоги, було неможливо. Було прийнято рішення, половину караулу було залишено на розкидання, розкопку пожежної машини, а 2 чоловік пішло до карети швидкої допомоги, де обкутавши дітей до 2 місяців одіялами, і було доставлено до пожежної машини. Далі дітей доставили в Зборівську центральну районну лікарню. Їх життю нічого не загрожує, кажуть медики.